Сьогодні немає жодної людини, у якої в гардеробі не було б джинсів. Та люди настільки часто купують цей універсальний одяг, що джинсів може бути багато. І деякі з них просто залежуються у шафі, адже викинути шкода. Але уже в усьому світі люди навчилися давати цим речам нове життя. Однією із майстринь, яка опанувала таке вміння, є пані Наталія із Виноградова. Джинс в мене прийшов, коли треба було цупку сумку собі пошити, то вирішила попробувати джинсові вироби. І тоді вже почала гуглити, а що ж то ж джинсів роблять, от таке всяке цікаве. Ну і так в мене і почалася та вся робота. Коли жінка зрозуміла, що ця справа їй до душі, вирішила повністю присвятити себе роботі зі створення нових речей. Заради цього навіть покинула державну роботу. А вже коли малий пішов в садок, вирішила дійсно цим серйозно зайнятися, відкрила підприємницьку діяльність, звернулася в наш Виноградівський центр зайнятості, вони мені допомогли. І я вже тут 6 років. Робота творча та потребує знань у індустрії моди, а найголовніше – майстер повинен добре розумітися у тканинах. Навіть якщо джинс один цупкий, один тонший, то можна той, який тонший матеріал, його можна трошки проклеїти дублеріном, то він в таку саму форму передає, як товстий матеріал. В поєднанні вони добре дивляться, як кольорові джинси, якщо їх комплектувати. От коли до мені замовляють якусь сумочку в якихось кольорових гамах, я не можу наперед сказати, що яка вона буде. Я її не бачу. Я бачу вже тоді, коли я починаю її конструювати, коли починаю її моделювати, тоді я бачу, ага, цей мені колір більше сюди підходить, чи той мені колір більше підходить. Все йде в процесі. Нам пощастило, і ми разом із пані Наталією мали змогу перетворити старі джинси у новий, сучасний і практичний пенал. Дарю. О, спасибо. Для роботи майстриня використовує лише вже поношені джинси. Раніше я закупляла матеріал в секонд-хендах, самі джинси. Ну, дивіться, використовую тільки використані джинси. Він вже випраний декілька разів, що якщо я його придам йому якусь форму, я знаю, що він після стірки вже не втратить свою форму. Тобто сумка, якщо її попрати, вже готова пустити. Тобто вона не зменшиться в розмірах і не збільшиться, тому що тканина, вона вже прийняла свою форму відповідно і вже не буде більше деформуватися. Він чим більше носиться, тим він, як кажуть, чим дерев'яніші штани, тим вони маймудніші. А взагалі джинси можуть легко перетворитися на обробку для старих меблів, килимок, аксесуари, рюкзаки, пенали, фартухи. Фартушки не на кухню, там, щоб було багато карманчиків, воно практично джинсовий виріб, тому що якщо там десь іскорка попаде з духовки, то вони зразу не загораються, як оці синтетика. Виявляється, що зі старих джинсів можна зробити дуже багато корисних та стильних речей. Не забувайте, подарувати нове життя улюбленому одягу дуже просто.